Вітаю всіх! Картина дня в ефірі Радіо Київ. Це, нагадую, спільний інформаційно-підсумковий проєкт Радіо Київ і телеканалу Київ. Традиційно у цій порі підсумовуємо події дня, змальовуючи ту саму картину дня. Сьогодні в мене є гість В'ячеслав Кириленко, відомий політик та громадський діяч. От разом із ним і будемо змальовувати ту саму картину дня. І є такий чудовий сайт, він має назву «Цей день в історії». Я не можу не почати з новини, яка, як на мене, є дуже важливою новиною. Ну, точніше, це навіть не новина, а подія, да, яка була 26 років тому. От відповідно до указу президента України Леонід Кучма заявив про введення в країні нової валюти в цей день, 2 вересня, гривні і її сотої частки копійки. Тобто 26 років тому, в 96-му році, я чудово пам'ятаю, як раптом оця вся маса купонів, яка на руках було дуже багато у багатьох мільйонів, тільки не варто порівнювати їх з сьогоднішніми мільйонами. От. І ці всі мільйони потім конвертувалися в гривні. Я пам'ятаю, що... Здається, гривна 80 коштувала 1 долар на точно той момент. Да. Ну от якось так і не щулися, як 26 років промайнуло. Наскільки, на ваш погляд, взагалі на той момент було введення цієї національної валюти, нашої рідної гривні? Ми навіть запізнилися, але просто початок 90-х була така скажена інфляція, пов'язана із перебудовою економіки і невдалим менеджментом, і тим, що комуністів так і не прогнали від влади, а навпаки вони ще міцніше захопили. Я, як зараз пам'ятаю, 1993 рік, 13 тисяч інфляція по року, 13 тисяч відсотків. Один курс в 10 ранку і вже інший курс о 10:30 ранку, а до кінця дня взагалі це вже зовсім інше. Ясно, що навіть зараз, коли Україна атакована Росією, і не перший рік уже, але зараз повномасштабне вторгнення, Україна, бюджет, фінанси під інфляційним пресом, але все одно інфляція не така. А тоді практична відсутність самостійної фінансової системи і 13 тисяч відсотків інфляції по року, 1993 рік. Тому ясно, що треба було стабілізовувати фінанси, вводити національну валюту. Її, до речі, надрукували набагато раніше, ніж ввели. І вона лежала, поки не були створені необхідні умови, бодай мінімальні. І, до речі, це Ющенко займався цим. Він був головою Нацбанку. І він займався... Ющенко з Пензеником, здається, Віктором. Ну, Пензеник вже мало хто пам'ятає тоді, Пензеник. Хто такий Пензеник. Ну, його тоді кляли всі, тому що він був таким дуже жорстким макроекономістом, мінімізувати інфляцію, мінімізувати видатки, а люди тоді потребували більше і більше соціальної допомоги, і це була велика суперечка в країні, дискусія, і тому комуністи знову відродилися і впливали на ситуацію. А, до речі, реформатори, які тоді прийшли із Кучмою і створили перший уряд уже при Кучмі, та і до Кучми вже Пензеник працював, інші, Ігор Рафаїлович Ухновський, Тарас Стецький, до речі, Сергій Соболєв. Тоді були справді такими чикагськими хлопцями нашими і проповідали оцю дуже жорстку монетарну політику з тим, аби стабілізувати фінанси після цієї скаженої інфляції, гіперінфляції, яка просто знищувала все в країні, віру в країну знищувала, тому що голосували всі за краще життя. Ну, хто за незалежність омріяну поколіннями, яку вибороли, а хто просто за краще життя, за продукти на полицях, за різноманіття цих продуктів, за нормальні зарплати, пенсії, допомоги, а воно все пішло в економічному плані зовсім не туди, а відтак і в соціальному. Тому треба було вводити свої гроші, а для цього треба було спочатку... Ну, був перехідний етап, ходили купонокарбованці. Купонокарбованці, так, да. Ну що це? Це ж таке, квазі-валюта. Люди з пачками ходили. Ні, спочатку були, я не знаю, чи ви пам'ятаєте, просто купони. Були ще ці совєтські рублі і просто купони, на яких можна було отоварити ці рублі і взяти якусь частку товару. Я був студентом, оце були такі часи. Нічого без цих паперових купонів, які прямо в магазинах... Ти приходиш в магазин і там їх вирізали. Ножницями різали, нічого не можна було придбати. Потім був перехідний етап купонокарбованці. Вже таке, як гроші, купонокарбованець. І потім вже почали замислюватись над гривнею. Гетьман очолював до Ющенка Національний банк. Вадим Гетьман, так? Вадим Гетьман, який потім був вбитий
І економісти задумувались не один рік над тими умовами, які будуть найбільш прийнятними для введення національної валюти. Зрештою, ввели, а потім ще деякий час знадобився для того, щоб погасити заборгованість з заробітних плат і пенсій. Це була окрема історія. І, до речі, знову ж таки, тільки уряд Ющенка, який був призначений аж 99-го року в кінці після перемоги Кучми на других термінах, знищив цю заборгованість, війшовши в прямий і фронтальний конфлікт з олігархами, які набивали собі лише кишені, а при цьому зарплати не виплачувались, пенсії не виплачувались, вчителі працювали безкоштовно, затримки по зарплаті сягали півроку, віяло відключення електроенергії, це при тому, що гривня вже була, але цю гривню неможливо було дістати. Це при тому, що курс її тоді був дійсно дуже високий, ну, практично 1 до 2, да, по-моєму, на початку 1,8. І потім стало 5, аж коли 98-й рік криза була в серпні. В серпні 98-го року чи навіть... був чорний вівторок в Росії. Так, так, так. 5 так. Тоді, а потім аж 2008-го, за 10 років, отак циклічно, коли була криза спровокована фондовим ринком американським. Тоді гривня ще більше знецінилась, потім війна 2014 року і, зрештою, от, повномасштабне вторгнення цього року. Тобто ці політичні катаклізми, вони, безумовно, б'ють по валюті будь-якої країни і по гривні можна історію ось цього протистояння, понад усе з Росією, внутрішнього і зовнішнього відстежити. Тому що ж до 2014 року протистояння з Росією відбувалося у внутрішній площині. У площині внутрішньої політики. В парламенті мордобої були, суперечки, блокування, взаємні звинувачення і таке інше. Тому що п'ята колона діяла через свою агентуру КПУ «Партія регіонів», і вони все робили для того, щоб Україна нормально не розвивалася. От не розвивалася і все. А в ідеалі, щоб вона стала номінальною маріонеткою державою, припустимо, як тепер Білорусь, самопроголошеного президента Лукашенка. От ясно, що ми боротьбу цю виграли за суверенітет внутрішню, але коли ми її виграли, в 2014 році, тут де вже прямо втрутився Путін і Росія. І зараз ми бачимо справжнє ставлення до всього. До нас, до наших дітей, до нашої гривні, до нашої історії всіх росіян. Останнє опитування – Левада-центру, 76%, ну, вважайте, майже 80% підтримують дії Путіна в Україні. Все, от вам дружба. На тому вся і завершилась, якої втім і не було. Велика проблема України та українців, що вірили в цю дружбу з росіянами. Братський народ там і таке інше, всяка маячня. І більшість людей, навіть ті, хто голосували за демократів, а, припустимо, не за комуністів і не за партію регіонів, із них частина теж вірила у це. Ні-ні-ні, ну от, да, ми повинні йти своїм шляхом, реформи, євроінтеграція, але Росія, нам друзі з Росією треба. Братній народ. Да, братній народ, так. Спільна, трохи не єдина культура, казали вони. І все це сюди потоком ішло. Музика їхня, книга, гастролери, кінопродукція, телебачення, все. Це відбувалася колонізація нова, від якої ми ніби пішли 91-го року, і потім була Конституція, 96-й рік, потім гривня, потім інші вікопомні кардинальні речі та події. Але при цьому відбувалася експансія Росії як у внутрішній політиці, так і на культурному фронті. Оця от м'яка сила, вони, ну, типу м'яка. Насправді вони діяли тут дуже жорстко, не лишаючи взагалі жодного місця українським виконавцям, українським книговидавцям, українським авторам. Я вже не кажу про кіно. Кіно, по суті, у нас було знищено, тому що це жива індустрія, це жива практика, це молодь іде в кіно, це вплив на мізки, на серця. Тобто Росія займалася цим. Але коли прийшли сили, які нарешті почали повномасштабно будувати Україну тут, це декілька разів відбувалося. 2004-2005 перший прихід після Помаранчевої революції, потім 2014 рік. От. І коли росіяни зрозуміли, що буде зовсім інша внутрішня політика, розпочалася зовнішня агресія. І зараз ми повинні вирішити ось це наше засадниче протиріччя. Воно є з Росією. Росія не бажає існування України. Іде війна, Україна повинна перемогти будь-що в цій війні. Бо це питання взагалі життя і смерті України. Питання існування і України, і гривню, з якої ми почали, і Конституції нашої, і всього того, що
ми збудували, відродили за ці 30 років відновленої незалежності. Дуже коротко, у нас зараз буде невеличка пауза, дуже коротко. А вас не коробить, коли там на вулиці десь чи досі десь чуєте, там як гривню називають там, ну гроші наші українські називають рублями. От я іноді чую. Та вже таких мало. Мало, але все ще є. Ну це старше покоління в основному. Старше там, 70, навіть не 70 плюс, а мабуть 80 плюс. Да, по інерції називають, але все одно, коли у них спитають, так рублями добре, зараз я піду, там поміняю, це буде там стільки-то і стільки-то, ну умовно кажучи. Якщо рублями, то вам треба їхати за здачею в Калугу. То люди зразу, як правило, схаменуться, так, гривні, гривні і таке інше. Це інерція, люди різні, люди, які за цим менше стежать. Головне, щоб перемога наша відбулася. Сьогодні є, з'явилася цікава новина. Парламентська фракція в Німеччині «Вільних демократів» – це один з трьох членів правлячої світлофорної коаліції, так званої, закликала розібрати так і не запущений російський газопровід «Північний потік-2». І, власне, «Вільні демократи» наголошують, що цей «Північний потік» від початку був геополітичним проєктом, спрямованим на ізоляцію України, і у підсумку він нашкодив також і Німеччині. І партія закликає до розширення санкцій проти керівництва Росії і видворення з країни родичів підсанкційних росіян, які мають візи і право на проживання в Німеччині. От така от різка заява. Ми все кажемо «Німеччина, Німеччина», а тут виявляється, що деякі в Німеччині налаштовані досить радикально по відношенню до росіян. Ну, ми ж з вами говорили на цю тему неодноразово в ваших ефірах, і ви ж правильно сказали, там коаліційний уряд. І там є соціал-демократи, які такі майже проросійські, вільні демократи, які посередині, які оце цю заяву зробили, і зелені, які найбільш проукраїнські, і які жорстко стоять на позиціях санкційної політики проти Росії, і таке інше, усього цього пакету, який Захід напрацьовує проти Росії, щоб не зменшувати темпи. Зелені виступають. От вільні демократи поступово, напевно, на цей бік більше переходять, тому що у них постійні дискусії в уряді. Тільки оголосять, що дають зброю Україні, починається дискусія і кажуть, ну добре, дамо, але ви знаєте, німецька промисловість не має потужностей. Німецька промисловість, одна з найпотужніших. Одна з найпотужніших у світі. Раптом немає потужностей. Тому що все, зібрався кабінет, обговорили, ні-ні, це ризики для Німеччини, Росія буде погано реагувати і таке інше. І так, це ж ми бачимо вже 7-й місяць, оці вагання з боку Німеччини за дуже невеликим винятком. І тому, коли Бербок займає позицію, яка міністерка закордонних справ, яка саме від зелених представлена, то ми бачимо чітко про українську позицію, бачимо позицію антипутінську, антиросійську. І оця суперечка між різними міністрами і міністерками там постійно відбувається і відображається на постачанні зброї, обладнання для України та фінансової підтримки. От, а головне, що у них відбувається зміна у суспільстві, тому що от сьогодні були оприлюднені опитування, половина, здається, німців вважає, що більша половина німців вважає, що треба нарощувати тиск щодо санкційної політики Кремля, якщо я не помиляюсь, 53%, чітко в цьому впевнені. От. Але інша частина продовжує стверджувати, що це може бути тільки у випадку, якщо не буде шкоди національним, економічним, понад усе, інтересам Німеччини. От в межах цієї громадської думки коливається і уряд німецький. І вони, коли про газ і про потоки говорять, то вони понад усе на це спираються. Здається, оце, що продовжувати санкції можна тільки, якщо не буде шкоди німецькій економіці, 44%. Німці вважають. Це сьогодні я на одному із сайтів, які викликають довіру, читав результати німецького останнього опитування громадської думки. Ну от, власне, ця ж сама фракція «Вільні демократи» в тій же заяві, яку я перед цим цитував, от там теж зазначається, що окремі країни, в тому числі кандидати в члени Євросоюзу, не поспішають приєднуватись до санкцій, а навпаки допомагають Росії обходити їх чи навіть постачають Росії зброю. І за це мають бути наслідки. Тобто така от заява просто якась рішуча. Але вільних демократів, а не бундесуряду. От в чому річ. Якби це була заява бундесуряду, тобто
всього кабінету, тоді це, звичайно, додатковий класний дуже сигнал Україні. А так, з цими потоками, Північний потік-2, все, він під санкціями, він, напевно, не запрацює більш ніколи. Північний потік-1, який працював уже багато років до того, росіяни притлумлюють самі. Тобто вони хочуть лишити Німеччину і Європу без газу і таким чином шантажувати цю ж саму Німеччину і створювати необхідну для себе громадську думку, щоб ці 40 з невеликим відсотків, які кажуть, що понад усе Німеччина про свою економіку повинна думати, перетворилась на 70, на 80 відсотків. І тоді вже Шольц навіть коливатися не буде. Він буде казати, ні, треба йти на переговори з Росією, або у них буде урядова криза. От. Тобто з потоками і першим, і другим північними німці безумовно прорахувалися, оскільки напевно, вони розраховували, що ось ця політика стосунків Німеччини з Росією буде вічною. Business as usual, як зазвичай, буде на сотні і сотні років вперед. Але Росія то мала зовсім інші плани. Вона мала план, що Німеччина повинна йти в фарватері російської політики. І підставою для цього був цей самий газ. Плюс пропаганда, яка дуже буйно квітнула через Russia Today і інші пропагандистські канали, які були практично в кожному німецькому телевізорі, плюс більше мільйона росіян, які живуть на постійній основі в Німеччині і створюють відповідну таку ж атмосферу. І вони хотіли, по суті, цю Німеччину духовно, світоглядно, і частково їм навіть вдалося це зробити, колонізувати. Тому ці суперечки, які зараз відбуваються в німецькому уряді, в німецькому суспільстві загалом, це є відображенням, по суті, процесів деколонізації. Деколонізації світоглядного впливу, від світоглядного впливу Росії на німецьке суспільство. Сьогодні депутати від польської партії «Право і справедливість» підготували проєкт постанови Сейму про припинення видачі віз росіянам. І, як зазначили політики, цей крок необхідний не лише для того, щоб прихильники війни в Україні також відчули наслідки, а й щоб запобігти розвідувальній загрозі, яка в основному стосується якраз країн східного флангу НАТО. А на цьому тижні ми ж знаємо, що Єврокомісія взагалі проголосувала за те, щоб, власне, скажімо так, спрощений порядок видачі віз росіянам, він вже перестав працювати. По спрощеному порядку візи видавали там будь-кому і коли завгодно, грубо кажучи. Зараз тепер візи видаватимуть на якійсь індивідуальній основі, тобто там має бути якісь причини, для чого ти хочеш отримати цю візу, а не так, як раніше, що просто хочу там подорожувати країнами Євросоюзу. Тобто Євросоюз прийняв половинчасте рішення, але от такі країни, як Польща, виступають за повну заборону віз. І не тільки Польща, країни Балтії також. Ситуація ж у чому полягає? В тому, що рейсів авіаційних з Росії до жодної країни Європи немає регулярних. Вони можуть тільки наземним шляхом рухатись, тобто суходолом, практично повністю. А це Латвія, Литва, Естонія, Польща, та й практично все. А, Фінляндія. От. Практично це майже вичерпний перелік. Тобто, якщо ці країни, а вони це підтримують, три балтійські країни, Чехія, Словаччина, Данія, Фінляндія і Нідерланди, здається, підтримують. Якщо вони ухвалять свої рішення національні про повну заборону видачі віз росіянам, ну хіба тільки у випадках якогось форс-мажору міжнародного значення, то практично росіяни не будуть мати доступу ні в яку Німеччину, ні в які Нідерланди, ні в яку Іспанію, ні в яку Італію. От тому, безумовно, цей тиск, який на них розпочався, він дуже помітний. А для них. І оці 80 майже відсотків, які за опитуваннями останніми їхнього ж Левада-центру кінця серпня підтримують війну в Україні, вони повинні відчутися на власній шкірі. Не грітися там на пляжах і не балдіть там від задоволення в ненавісній Європі, а Тула, Рязань, Казань, там віддихають. Сибір, Урал, Воркута, туди, от там Камчатка, Якутськ, Бурятія. От там віддихайте. А що в Європі їм там робити? Тільки сіяти ненависть і правила дурного тону. Тому, до речі, міністр закордонних справ Нідерландів, він правильно сказав. Ми тут печемося, що це росіяни, які не підтримують режим Путіна, зможуть не отримати візу. Нічого подібного, сказав нідерландський міністр закордонних справ. Всі росіяни, які їздять в Європу, це люди, які мають великі гроші. А великі гроші в Росії має хто? Тільки компанії та особи, афілійовані із путінською владою. Все. І більш ніхто. Хто не
співпрацює з владою, в Росії грошей немає, вони в в'язницях сидять або давно на еміграції. Тому це не питання, що тут дисидентів не пускають. Дисиденти, будь ласка, він один на 100 мільйонів у них дисидент, він знайде собі притулок в будь-якій європейській країні. А ці бариги російські, які їдять, їздять в рулетку грати і там бухати по ночам в Європі і на пляжах загорати, хай вони це роблять в Росії. Вибачте за мій сленг. Тут я просто хотів би відмітити, от поляки, які зробили сьогодні затвердили проєкт постанови Сейму про припинення видачі віз росіянам, от вони, зокрема, кажуть, що таким чином можна запобігти розвідувальній загрозі. І от, наприклад, там кілька депутатів польських сказали, що Польща, наприклад, і також інші країни східного флангу НАТО найбільше страждає через проникнення різного роду дивних людей з російського боку і саморозвідувальної діяльності. Ну, тобто це не лише туристи. Так, звісно. І який відсоток таких людей прорахувати взагалі не видається можливим. Мало того, що у них дипломати всі шпигуни, всі. Болгарія там, здається, вислала. Та пачками висилають. Та це вже, якщо порахувати, подивитися історію тільки останнього року-двох, це сотні людей вислано. Причому не тільки в Європі, а й в інших країнах, по всьому світу. Тобто дипломати всі шпигуни. Плюс, безумовно, якась частина тих, хто заїжджає по туристичній візі, звичайні. Це люди, які мають спецзавдання від ФСБ та інших спеціальних служб Росії. А з огляду на войовничу риторику Путіна та й всіх росіян, які його підтримують, зараз ця загроза в рази зростає. Тому поляки абсолютно праві, як завжди. Вони праві у тому, що цей краник треба прикручувати. Росіяни газовий краник хочуть Європі прикрутити, а європейці нехай візовий краник росіянам прикрутять. І потім буде видно, кому від цього стало гірше. Потім буде видно. А коли воно лавиноподібно все почне обвалюватись в Росії, як не цього року, то наступного року, і почнуться ці всі їхні бунти і заворушення, то тоді і буде зрозуміло, де ж був і коли був момент істини. Хоча, безумовно, головний момент істини – це наші Збройні Сили, які б'ють ворога, обороняються, переходять у контрнаступ. І це головна запорука того, що демократія в світі збереже обличчя і взагалі буде для багатьох провідних людей і суспільств еталоном і надалі, а не припинить своє існування. Ще одна цікава новина, от, власне, закінчуючи цей міжнародний, так би мовити, блок, усі держави-члени Євросоюзу, окрім Угорщини, сьогодні погодилися фінансово гарантувати ще 5 мільярдів євро макрофінансової допомоги у вигляді довгострокових кредитів для України. Ще раз підкреслюю, окрім Угорщини. Тобто Угорщина зайняла іншу позицію. Багато разів говорили про Угорщину. Так, це троянський кінь, російсько-путінський в Євросоюзі та НАТО. Це вже всім відомо. У них напруга, до речі, зростає по багатьох лініях. І по лінії Будапешт-Брюссель, і по лінії Будапешт-Варшава, і по лінії Будапешт-Прага, Будапешт-Братислава. Тому що всі бачать, що вони відверто мають змову з Путіним. Відверто мають змову з Путіним. І не ховаються при цьому. І безумовно, коли от військова допомога, фінансова допомога, оці візові питання. Будапешт займає окрему позицію. І ця позиція погоджена, я переконаний, із росіянами. І якоюсь мірою навіть продиктована росіянами, а може і значною мірою. Тому взагалі Європа зараз, вона ж, Україна просто форпост, ми передній край. Вона під загрозою масованого наступу гібридного росіян. Тобто він уже триває, нема тільки гарячого наступу, щодо якого Путін погрожував на початку цього повномасштабного вторгнення. Лютий, березень, там трохи неядерною зброєю погрожував Європі. От. Але загалом росіяни, це ж... Полякам найбільше дістається, їм Путін постійно погрожує. Своєрідний підхід до життя. От ви казали про цих шпигунів. Пам'ятаємо, коли було отруєння Литвиненка. То за туристичною візою отруювачі прибули. Так не в Польщу, а ж в Велику Британію. Тобто це питання того, що Росія використовує всі свої комплексні можливості у той спосіб, який для неї є єдино прийнятним. І тому вирахувати, хто де, неможливо. Тобто треба ставити загальний бан. А цей загальний бан можливий за умов згоди всередині Євросоюзу. Там традиційно є більш засновані на практичній історії підходи, як це країни Балтії і Східна Європа. І більш помірковані підходи, які в корені мають бачення того, що
Ну, мовляв, ні, аж так Росію загвинчувати занадто. Це понад усе Берлін і Париж. Ну, частково Рим, Мадрид, тобто вони трохи далі від Росії, не так потерпали протягом історії, вважають, що ні. Ну, все-таки, ну, невже ця війна буде от і надалі продовжуватись, і Путін не схаменеться? Ну, невже всі росіяни або майже всі підтримують Путіна? От там відбувається в цих старих демократіях прозріння. І воно відбудеться. От вони поступово до цього йдуть. І я думаю, що на якомусь етапі і щодо віз буде і наступне рішення, яке ще більше оцю візовий краник загвинтить. А з приводу макрофінансової допомоги треба подякувати Брюсселю, Єврокомісії, європейцям, американцям, які нас постійно підтримують. Тому що ясно, що по бізнесу українському завдано великого удару. Ми ж не можемо вести бізнес, як завжди. Ясно, що менше наповнення бюджету, менше податків сплачуються. Ясно, що припиняються, практично зовсім припинилися інвестиції. Тому що, ну який бізнес, коли йде повномасштабна війна? Ракетні бомбардування, артилерійські обстріли, бомбові бомбардування. Тому зараз ми потребуємо цієї макрофінансової допомоги, щоб платити кому? Вчителям, лікарям, соціальні допомоги, старшим людям. Якщо Угорщина, яка теж має таких людей, виступає проти, так вони йдуть не тільки проти, значить, української якоїсь політики на антиросійському напрямку, вони йдуть взагалі проти загальнолюдських цінностей, проти моралі людської. І я думаю, що угорське суспільство рано чи пізно оцю партію Орбана Сіярто все-таки розпізнає і від влади попросить. Продовжуємо програму «Картина дня». Нагадую, що В'ячеслав Кириленко, політик, громадський діяч, сьогодні допомагає змальовувати, власне, нашу таку картину. І сьогодні, і зараз переходимо до подій, скажімо так, більш локальних. От щойно була якраз новина про те, що муніципальні книгарні «Сяєво книги» зібрали майже 25 тонн російських книг. Згодом їх відправлять на переробку, а виручені кошти підуть на автомобіль для захисників нашої батьківщини. От збір, до речі, тривав півтора місяці, і за цей час кияни принесли близько 48 тисяч російських книг, тобто майже 25 тисяч тонн макулатури. Отака от цікава тонн, історія. По-моєму. Не тисяч тонн, а 25 тонн. Да, 25 тонн, я перероблю. Якби тисяч тонн було б ще краще, до речі. Це можна, до речі, за переробку, більше техніки. За переробку виручили 97 1800 гривень, тобто майже 100 тисяч на там. 25 тонн книжок – це теж немало, ви уявляєте? 25 книжки, які важать 25 тонн. Тут мені, це багато. Тут мене цікавить, що кияни, в принципі, так швидко відгукнулися і не полінувалися, і знесли свої там залежі російської культурної експансії, про яку ми багато разів говорили в цьому ефірі. І тут якраз добре лягає ще одна новина про те, що спілка письменників України от днями оприлюднила заяву з вимогою, власне, ліквідувати музей Булгакова у Києві і шляхом здавання його, цього музею, в архів. От як ви ставитесь, ну давайте обидві новини, в принципі, об'єднаємо в одну. Як ви ставитесь до того, що кияни, принаймні, ну от навіть оця акція по здаванню книжок, вона свідчить, ну, про деякі тектонічні суви, я би так навіть сказав. А музей Булгакова, до речі, тема, яка викликала такий резонанс у суспільстві. Думки розділилися. Ну, деколонізація триває в країні, і тому, безумовно, от коли російські книжки несуть, то це з одного боку макулатура, здають і підтримка. Не палять, не нищать, а несуть просто здавати. Але понад усе для людей це політичний крок, це жест підтримки Збройних сил України, в тому числі, жест підтримки боротьби України проти Росії. Жест участі у загальнонаціональному спротиві, тому що Росія напала на Україну остаточно і повномасштабно. Вся ця російська культура, добре, майже вся, вона десятиліттями і століттями була скерована на упослідження, поплюження і як наслідок, як кінцева мета, знищення українського народу. Його або нема, або він ні на що не здатний, або тільки пісні, шаровари і таке інше.
або й мови цього народу немає, або його мовою неможлива наука і серйозні дослідження, і навіть серйозна література художня і таке інше. Що тільки не плелося, не вигадувалося і не робилося для того, щоб цю Україну і цих українців знищити. Ну, а це ж в першу чергу треба культуру знищити, наші тексти, нашу мову і таке інше. Зараз це все продовжується, тільки зараз цифрова епоха, зараз є фабрики тролів, зараз є ботруми, зараз є цілі цифрові кампанії, в які кладаються сотні мільйонів, і там під Петербургом Вольгіно величезна ботоферма, про яку відомо вже декілька років. От, і все це в новітніх технологіях працювало проти України. Так ясно, що тепер вже, коли повномасштабно Росія напала на Україну, навіть ті, хто на щось сподівалися там в сенсі універсальності російської культури чи ставлення росіян до нас, вони вже також зробили свій вибір. І понесли оці книги в макулатуру російські. Це означає, що процеси набувають незворотнього характеру. З приводу Булгакова, я думаю, що також. Все йде в тому напрямку, що його роль в українській літературній історії також буде переглянута. От уже дошку із жовтого корпусу Київського університету зняли, я думаю, тижні 2-3 тому, на запит громадських активістів. Ректор, до речі, Бугров, відреагував дуже швидко і чітко, і все, нема дошки Булгакова. От, я думаю, що це такий перший крок, тому що українці ж толерантно ставилися навіть до таких шовіністів щодо України та українців, яким був Міхаїл Булгаков. Стоїть пам'ятник в Бучі, до речі, там, де знищено, уже точна статистика, більше 1340 цивільних. Я читав декілька днів тому, це те вже те, що підтримано. Тобто різанина в Бучі. Зате там стоїть Міхаїл Булгаков, бо українці дуже толерантні. Вони поважали, да, він ненавидів Україну, але він же жив в Києві. І відпочивав в Бучі влітку, дуже любив, там будинок був і таке інше, тому в Бучі. Плюс ця дошка у Києві, плюс будинок-музей. От. А якщо почитати «Білу гвардію», то нам там місця нема, українцям. Не тільки в Києві, а взагалі в світі. А язик этот, як Турбін говорить старший, насаждають нам, гнусний, як він висловився, «которого на світі і нету вовсі». Ну, це цитата із роману «Біла гвардія». І він наскрізь пересипаний цими українофобськими штучками, які потім притаманні і до Булгакова, і після були багатьом їхнім діячам літературного корпусу. Так що дискусія буде тривати, тому що ясно, що будуть естети, які будуть говорити, що Булгаков невід'ємний від Києва. Думаю, що вже не буде естетів, які будуть впарювати, що література поза політикою. Вже всі розуміють, що ні література, ні культура, ні музика навіть, ні спорт. Все те, що публічне, особливо зараз в глобалізованому світі, не є поза політикою. А я думаю, що почнеться дискусія більш конкретна. Так що взагалі думав Булгаков про Україну і в сенсі нападу Росії на Україну? Яке ставлення українців повинно бути до російських письменників, які страждали на відверту українофобію та шовінізм? А от українофобія відверта, вона була притаманна якраз Міхаїлу Булгакову, навіть більше, ніж деяким іншим постатям. А шовінізм російський, месіанство, яке має наслідком нищення потім всіх незгодних із цим месіанством, всією месіанською ролью, було притаманно практично всім. Достоєвському, російському, ну, не те, що класику, а це їхня ікона літературна. Ну, от, і зараз про це теж багато думають і пишуть. І, до речі, не тільки щодо України, і щодо євреїв, купа антисемітських перлів по багатьох текстах і художніх, і белетристичних, мемуарних у Достоєвського. Тобто нам це треба в комплексі все переглядати, але я згоден, що перед цим треба проговорювати. Тобто це має бути свідомий суспільний дискурс. Ми повинні проговорити, чому ми змінюємо ставлення до багатьох постатей, в тому числі до постаті Булгакова. Так що от спілка письменників вже артикулювала бачення, яке, безумовно, підтримується, я думаю, значною кількістю киян і українців. Закрити будинок музею Булгакова. Як буде реагувати київська громада, київська влада, на як довго це розтягнеться у часі, ми не знаємо. Але те, що дискусія лише починається на цю тему, я переконаний на 100%. І вона, до речі, не лише Булгакова буде торкатися. Ще одна тема, яка
цього тижня просто не сходила зі шпальт видань, з інтернет-медіа, з телевізійних ефірів. Це, власне, тема відвідин працівників Міжнародного агентства з атомної енергетики, МАГАТЕ, відвідин Запорізької атомної електростанції. От вони, власне, там опинилися вчора, вже всі бачили ці кадри, а сьогодні там лишилося, здається, 5 представників МАГАТЕ, а їхній головний керманич повернувся до Києва, вже дав прес-конференцію. І, власне, президент Володимир Зеленський вже відреагував, що під час візиту на Запорізьку атомну електростанцію, власне, організація під назвою працівники Міжнародної атомної агенції не сказали головного. Ми зробили все, щоб забезпечити доступ МАГАТЕ до ЗАЕС, говорить Зеленський. І я вважаю, що ця місія ще може зіграти свою роль, але, на жаль, ми не почули головного від МАГАТЕ – це заклику до Росії демілітаризувати станцію. Я сподіваюся, що місія виконуватиме те, про що ми домовилися, що вона служитиме інтересам всієї міжнародної спільноти, сказав президент України. Ну, поки що висновки місії, вони поверхові, покриті темрявою. Тобто, що насправді говорили? Ні, вони сказали, що там стріляють, що вони самі чули, що там стріляють. Ну, звісно. Там це капітан бойових дій. Тобто, що сказали цьому керівнику МАГАТЕ Гросі росіяни, що він відповів їм, що він їм відповів, які висновки хоча б попередні зробила місія МАГАТЕ, як буде представлена місія МАГАТЕ всі наступні дні, які висновки щодо технічного та безпекового стану та реальних загроз від присутності військових росіян на Запорізькій атомній електростанції. Про це все ми з вами не знаємо. Можливо, це і було, але це поки що інформація, яка не поширена. Ну і безумовно, росіяни повинні без жодних умов залишити повністю всю територію ЗАЕС. Все. А вони ж там все просякнуто все їхньою зброєю, їхніми бронемашинами, їхньою військовою присутністю, плюс їхні співробітники їхнього Росатому. Тобто це продовжує мати місце, пряма загроза для безпеки не тільки України, а по суті всієї Південно-Східної Європи. Тому я думаю, що це такий дуже перший і дуже попередній візит місії МАГАТЕ, і ми будемо щодня очікувати якихось більш конкретних виступів і від тих інспекторів, які лишилися на станції, і якогось більш розлогого коментаря чи навіть прес-конференції директора МАГАТЕ. Тому що весь світ чекав цю місію, весь світ хвилюється з приводу прямій загрози щодо некерованих подій, які можуть виникнути на ЗАЕС і навколо ЗАЕС. А від керівника МАГАТЕ особливих коментарів ми не почули. Дуже все скупо. Тому я сподіваюся, все попереду. Всім гарного настрою, не панікуйте, а дослухайтеся порад безпеки і стежте за додатками «Київ цифровий» і відслідковуйте повітряну тривогу.